Я всіх вітаю. В даному відеоуроці я вам покажу, як зробити з одного елементу, а саме це балка у нас буде, отаку кухню, яку ви бачите зараз на своїх екранах, та до нього остов. Я не говорю про ті елементи, які у нас імпортовані, це інша історія, я кажу тільки про фурнітуру, про ящики, про полиці і тому подібне. У нас буде фігурувати тільки два елементи. Основний це у нас буде два інструменти, точніше, це балка. І в деяких місцях ми використаємо ще один елемент, це огородження. Також ми розглянемо, як з одного елементу зробити такий от вид верхніх, нижніх ящиків і тому подібне. І цікаво те, що це зазвичай у нас будуть використовувати саме сегментована балка, яка буде складатися з різних секцій, з різних цих сегментів. Кожен сегмент буде складатися з різного профілю, який ми будемо власноруч налаштовувати. Одразу будемо налаштовувати і сам матеріал з відповідною текстурою, яка повинна, або нам так хочеться, щоб вона відповідала. І будемо бачити в одній балці готовий результат у вигляді верхніх полиць, верхніх шафів, нижніх шафів, отворів там під мийку і тому подібне. Тому буде цікаво, не перемикайтеся і додивіться до кінця. Приємного перегляду. Так, тепер хочу я вам показати дещо цікаве, яке буде пов'язане з формуванням кухні. Я хочу створити таку кухню. Вона не сильно прям складна. Є різні варіанти, вона із такого модернізму. Є більш класичні варіанти, класичні це трошки по-іншому можна створювати. Я маю на увазі іншими способами. Дану кухню можна виконати або тими елементами, які є, але навіть те, що вони змінилися в нових версіях, я маю на увазі якісь елементи кухні, але вони все одно не мають такої гібкості, яку можемо самі створити. Тому зараз з вами будемо намагатися створити об'єкт, який ми з вами бачимо, без зайвих якихось елементів створимо на основі або за допомогою одного об'єкту, одного елементу, але з різними профілями. Тобто ми будемо застосовувати профіля, менеджер профілей і інструмент, я люблю балку, я часто її використовую, і в подібних випадках, і взагалі. Тому будемо її використовувати. Наприклад, якщо там взяти цю кімнату, тут нічого такого складного немає, тут звичайна шафа. Звичайна шафа, тут шкаф офісний я вибрав. Тут зі своїми налаштуваннями, тобто тут, як у вас, згідно вашого, я не буду тут сильно зупинятися, я взяв згідно того, що є на референсі, скажімо так. Тут, наприклад, тут теж нічого такого страшного немає. Цікаво те, що в цьому новому такому елементі з'явилося того, що раніше не було. В этом тумба під TV з'явилася така, це, до речі, стосується як і кухонні меблі. З'явилися, наприклад, нові двері, де ми можемо зробити різні форми відкривання і види відкривання, стилі ручок тут написано і так далі. Доволі гнучкі, дійсно. Тому деякі моменти я виконав за допомогою внутрішнього налаштування. Кухню я, наприклад, хочу зробити все ж таки на основі створених елементів з нуля. Перед тим, як я це зроблю, давайте ми створимо, неважливо що. Так, це у нас... Так, давайте. Це у нас анотування. Так, будую. Так, переходжу. Мені потрібно зняти розміри і подивитися, як там воно взагалі все є. І так, у нас є наш паркет. Стеля умовно, тут вона, в принципі, у мене закінчується. Що мені потрібно? Мені потрібно знати, що у мене опуск буде на 100 мм вниз. 100 мм вниз. І десь, кухню ми не робимо, і всі шафи ми не робимо прям до, щоб воно дуже сильно, дуже близько підходило до якихось елементів, десь там 20-30 мм вниз
ми робимо ще такий, якби, скажімо так, люфт певний, да, в залежності від мебельщиків і тому подібне. Тому це момент важливо не уникати. От, і у нас буде кухня розташована звідси до цієї, да, стіни. Так, добре. Значить, далі, що нам потрібно, якби, яку розмітку зробити, да? У нас будуть ці панелі, не панелі, а пенали. І вони будуть, звичайно, стандартні 600 мм. Далі у нас йде там, 5 штук, у мене може бути не 5 штук. Давайте 600. Так, 655, значить, тоді оце все ми перемістимо сюди на 55. Це, зрозуміло, в моєму випадку не до кінця. От, так воно буде. Значить, нам потрібно що? Висота у нас, загальна висота майбутніх меблів, да? Ну, така якась 26, давайте 26, 2600 буде. 2600, 600, зрозуміло. Значить, оці бокові пенали, і загальна, поки нам, може так, це у нас висота. Значить, ящики ми зробимо 4, оці бокові якраз я зроблю за допомогою стандартних меблів, а от ця внутрішня частина зробимо за допомогою, тим способом, який я хочу. Тому оця ширина у нас буде 2400, да? Ще 4 рази по 600. Ну і все, значить, у нас буде значить, піднімаємося, значить, у нас буде 900, стандартна така, мінімальна, да? Значить, висота нижніх ящиків, потім далі у нас 600 буде сюди, і все інше у нас буде те, що залишиться під верхні ящики. Верхні ящики у нас, давайте 750, буде оця частина, да, і засклена буде от там те, що залишається. Давайте оце все опустимо на 9 вниз, щоб у нас все вірно було. Так, все вірно було. Отак от. Ой. Є у нас така. Так, це можемо видалити. От такі от 900, це до верхньої, тобто це враховуючи стільницю там і так далі. Цоколь у нас буде 90. Це така стандартна така висота нижньої, да, частини обов'язково цоколі заглибленим ми робимо. Ну і все. В принципі, нам цього достатньо. І так, що ми далі робимо? Значить, в чому цікавість? Да? Цікавість полягає в тому, що ми одним елементом, одною балкою, да? Наприклад, балкою, так воно простіше, ніж там іншими, ми можемо зробити одним елементом весь цей масив, враховуючи різні там профіля і тому подібне. Значить, без таких особливих деталей, не деталей, маю на увазі, дуже таких дрібних розмірів ми будемо уникати. Зазвичай там товщина цього МДФ десь в районі 16-18 мм, ми візьмемо 20, значить, щоб без цих всіх без міліметрів це нам поки що зараз не потрібно. І так, створили декілька матеріалів, точніше текстур. Дерево я завантажив, також така цікава плитка терацо і так далі. Значить, щоб використовувати, і зрозуміло, що треба створити окремі матеріали. От, ми їх будемо якраз і застосовувати. Так, після створення матеріалів ми переходимо до самого нашого елемента. Значить, ще раз дивимося сюди. Значить, ми ці розмітки зробили, в принципі, можемо скопіювати наші вертикальні розміри. Да? А глибини ми, в принципі, знаємо. Нижні ящики 600, верхні ящики, в принципі, 300, можуть бути 450. Давайте зробимо
Можемо зробити 450 верхній, 300 нижній для разнообразия. Так, значить, скопіювали, заходимо в профіль, там, створюємо новий профіль, називаємо якось. Так, створили, вставили сюди. Так, тепер, що нам потрібно? Так, це у нас балка буде. Значить, тут ми копіюємо сюди 600. Тут у нас буде проміжуток. Так, це у нас 150. І скільки там потрібно? 150, да, теж. Да. Так, отак от буде. Тобто верхні ящики, це саме верхні, нижні та ну, нижче, да, які йдуть за рівнем, ну і самі верхні. Так, далі. Значить, тут у нас буде цоколь наш, піднімаємо його на 90. Так. Стільниця у нас буде, значить, ми говорили, що все буде, сам МДФ буде 20 мм, значить давайте 30 нехай буде. Трошки воно буде заходити всередину, цей цоколь наш десь 50 нехай буде. От таким чином. Так, тут теж прибираємо. Далі я хочу зробити от такий от такий тип відкривання нижніх ящиків. Значить, тобто ми зараз зробимо загальний профіль, не враховуючи поки що цих от, скажімо так, елементів, які розділяють ці ящики на ту саму кількість, яка у нас є. Тут 5, у нас 4. Тобто просто загальний профіль. Потім зробимо ці перетини. Так, після того, як ми зробили таку розмітку, тепер можемо із ліній, да? Тобто це, розумієте, це такі якби полиці я зробив, вони можуть бути різні, це якби да, для прикладу не буду багато варіацій робити. Значить, це у нас дверці будуть з цією такою, да? Такий типом відкривання. Це стільниця, це задня стінка, наш цоколь. Ну і все, тепер беремо якісь, значить, у нас що буде? У нас буде текстурою тераса, у нас буде оці дверцята нижні ящиків і цей робочий фартук. Беремо, значить, нашу штриховку, тому що лінії не працюють. Як елемент заливки, зрозуміло, це лінії. Тут беремо другий варіант створення і вибираємо наш матеріал. Це у нас, давайте, буде, ну, нехай, да, плитка, хоча це МДФ може бути. Ну, потім можемо створити окремо. Ну, давайте створимо одразу. Так, не сюди, а сюди я собі тут трошки заміню. Значить, це у нас буде, дублюємо. Це у нас шафа буде, нехай буде 3. І тут ми зробимо тераса. Окей, так. Ще раз вибираємо нашу штриховку. Так, вибираємо МДФ цей варіант і таким чином заштриховуємо. У нас створився вже якийсь профіль, можемо його зберегти,
От у нас вже щось є. Далі у нас MDF плитка тераци, це оця робоча поверхня, хоча вона може бути виконана і за допомогою того самого навісної стіни, як плитка, може бути суцільна така MDF площина. Да? Так, стільниця у нас теж нехай буде з цього матеріалу. Так, ця ручка у нас буде, тут у мене є, це не МДФ, це якби, це у нас із металевої конструкції, нехай так буде. Так, ще один матеріал, це у нас буде такий, отакий нехай. Це наші шафи. Не шафи, а інша наша гарнітура. Так, це у нас нижня частина, сохраніть. От вона так виглядає. Ми можемо, в принципі, навіть її вже створити і подивитись, як вона виглядає. Беремо нашу балку. Профіль у нас спеціальний, вибираємо цей самий спеціальний профіль. От у нас кухня йде. От. І, значить, 600 у нас повинно бути. Так, тут 0, собственний етаж. Значить, 600 мінус 20, да, це буде 580. Так, дивимося. От у нас така, може трошки з текстурою пірета. От у нас вже якби такий момент є, да? Цікаво. Значить, далі заходимо сюди, редактувати. Давайте, тут у нас буде такий матеріал, сохраніть. Тут можемо зробити скруглення на кінцях. Так, в цьому місці вже можемо лінії всі повидаляти, нам вони не потрібні. Так, тут у нас буде 5. Сохраніть. Ось така от у нас штука. Тепер як ми зробимо із цієї самої балки, як ми зробимо, так, от вона у нас, піднімемо наверх і перемістимо от сюди. Тепер як ми зробимо оці от наші, якби, розділення, да? Оці от, щоб воно було як насправді. Значить, як ми це можемо зробити? Ми можемо... Так, я що подумав, давайте ми зробимо одразу все, а потім вже будемо робити наступні кроки. Я маю на увазі, закінчимо цей профіль. Так, далі у нас йде верхні ящики, тут все просто. Тут у нас знизу буде така, давайте оце можемо скопіювати, в принципі, так як ми її повторюємо. Так, отак у нас виглядає повністю завершений профіль. Тепер давайте зробимо бокові йому елементи. Заходимо сюди, редактувати, клонуємо його. А тепер саме цікаве, таке треба думати. Да? Значить, як ми будемо думати? Значить, у нас є
у нас є що? Ці елементи вони закривають. Да, це якби переборки. Тому що ми робимо? Так, давайте копіюємо це сюди. Так, цей елемент прибираємо. Значить, стільницю залишаємо, зрозуміло. Тут ми ці всі, хоча зря я видалив, залишимо. Це. Так, видалимо. Тут у нас цих елементів немає, тут суцільна ця така пластина. Так, тут у нас все залишається. Значить, як у нас тут? Тут у нас те ж саме. Це ми так лінії давайте повидаляємо. Сюди переносимо. Може не вийде у нас з першого разу. Ну, чого? Потім щось доробимо, переробимо. Так, тут у нас все видаляється, і тут у нас така суцільна. Ну, давайте будемо перевіряти, що у нас там вийшло. Так, теж зберігаємо. Тут у нас це суцільна, і тут у нас теж. Отак от. Угу. Ще раз сохраніть. Так, окей. Тепер що ми робимо тут? Йдемо в налаштування балки нашої. Так, можемо поки це прикрити. Налаштування балки. Далі йдемо в сегмент. І далі йдемо вибираємо многосегментне. Тут додаємо декілька елементів, нам 3 потрібно. Значить, тут відмовляємося від відсотка, прописуємо саме розміри. Всім цим елементам у нас будуть прописані розміри, бо ми їх знаємо. Значить, перший і крайній, це буде, зрозуміло, крайні наші елементи. Тут, понятно, да, що взагалі мається на увазі. Значить, тут у нас буде 5, може бути більше, не знаю. І тут у нас буде 590. Так. Тепер цей профіль міняємо на такий елемент. І крайній або перший теж міняємо на такий елемент. В принципі, все, йдемо, дивимося. Ну, щось наче схоже, що я хотів. Так. Значить, тут давайте цей виберемо. Ну, наче так, да, тобто ідея вона про це, тільки давайте цей профіль редактувати. Так, оцей другий, да. Отут зробимо такий же матеріал. Сохраніть. От. Думаю, достатньо, тому що ми цей елемент скопіюємо от сюди. І ще раз сюди. Так, подивимося, як воно. Ну, так от воно у нас виглядає. Так, дивимося. Значить, да, у нас стільниця залишається. Ці елементи тут ми можемо, до речі, ладно, нехай залишається. Ну, в принципі, так, да. В принципі, у нас тут. Тут, до речі, можна зробити перерву теж. Давайте ми оцей елемент. Так, тут, в принципі, нормально. Схоже, да. Це місце під підсвітку я мав на увазі. От, значить, давайте ще доробимо тут от. Так, тут наче нормально. Тут, да, треба перерву зробити, перервати цей профіль. Не так воно, да, як у мене показано. Щоб воно, зрозуміло, відкривалося, ж так не буде відкриватися. Так, як це зробити? Значить, перерву, да, видаляємо цей елемент. Це можемо пофарбувати наприклад, в темний. От в такий. І тут ми теж перериваємо, тобто видаляємо, да? Все, ще раз зберігаємо, дивимося. Ну, от так, да. Да, так краще. Так, да, так краще. І ще один момент там я виправлю, все ж таки я залишу, там не буду я там робити. У нас там
все ж таки одного кольору повинно бути, тому буде розовий, так розовий. Сохраніть. Ну отак от. От. І ці елементи, ці всі моменти можна таким чином робити. Так, все, давайте дивимося на розгортку. Це у мене. Да, давайте перемістимо сюди. Так, от вона виглядає. Так, тут треба перемістити. Значить, загально у нас буде 5600, це правильно. 600. Так, і це теж сюди. І ще раз, да, скопіюємо. Так от. Все, от у нас готова. Готова наша така частина кухні. Ну і залишилися оці бокові пенали. Можемо зробити. Ну, таким чином, це найпростіше, що можна зробити. Зрозуміло, таким чином можна робити і якісь і полиці, відповідно, новий можна робити. Да. Нові ці всі відкривання, зробити саме як більше сегментів, да, не тільки все так суцільно і так далі. Ну, от таким чином ми можемо такі цікаві речі робити. І так, значить, так у нас виглядає ця наша балка. Да? Тепер я хочу зробити місце під мийку. Зверху у нас буде зона плити. Ну і оці бокові пенали в цій зоні. Значить, я хочу зробити таку, бачите, рамку, яка у нас от простирається ну, по бокам, да? Обрамлює цю всю передню нашу частину, незважаючи на всі ці елементи. Так, як ми це зробимо? Теж, значить, заходимо в наші налаштування. І так, ми знаходимося в цьому нашому профілі. Давайте його ми скопіюємо. Так, він буде. Так, що не залишається? Значить, ми хочемо, щоб у нас була оця, да? Ця рамка по бокам, да? І оця зверху. Тут бачимо, що воно продовжується, тому в даному випадку ми все залишаємо як є. Все залишаємо як є. У нас там буде, ну да, нехай так, подивимося. Якщо що, ну, я так розумію, що тут буде, ну подивимося, я не знаю зараз, як воно там буде. Так, далі. Ми бачимо, що ця частина, вона стоїть, да, на стільниці, тому от в цьому виді отак от і до самого верха. До самого верха. От. Чи те, що там, до речі, так, з цими номінальними треба буде потім розібратися. Ну, точніше, зробити нормально, побачите тут. Так, те, що от тут, там всередині, да, ми це все видаляємо. От, тільки залишаємо таку частину. І тут ми трошки додаємо цю, да, товщинку. Давайте 15. 15. А, можна не так, можна. Зараз. Можна отаким чином. 15. Якщо що, щоб можна було прибрати чи змінити. Так, є. Зберігаємо. Так, перейдемо сюди, подивимося про номінальні. Тут неправильно ці номінальні, вони можуть впливати, якщо ми будемо щось змінювати. Ну і взагалі, щоб правильно була прив'язка. Бо вона неправильна. Так, тут сохраніть. І ще отут от у нас теж неправильно. Так, все. Закриваємо, значить, вибираємо цей елемент. Заходимо в нашу балку, параметри, сегмент. Значить, додаємо це отут, додаємо новий. Зараз подивимося, з якої сторони. Да, правильно, да. З цієї сторони. Значить, додаємо, тут у нас буде 15. І додаємо цей другий варіант. Да, бачите, тут треба, звісно ж, закрити. Да, чомусь я так. Ну, зараз виправимо цей момент. Угу. Так, він додає, да, тут, да, додає. Ну, якби не за рахунок нашого 600, а плюс. Є такий момент, так, як воно тут.
Так, а тут ми просто. Тут у нас буде. Просто пряма, не пряма, а завершення цього нижнього елемента. Да? Так, цього нижнього елемента. Добре, зараз ми це зробимо. І ще я хочу і зверху, щоб у нас була ця верхня, да, частина, да, яка закриває, обрамлює це все. Ну, зараз зробимо. А я думаю, чому тут от воно якийсь такий момент? Тут же в нас налаштуваннях оцей профіль, да, ми його видалимо, да? Або не видалимо, а зробимо його, не видалимо, ми залишимо його, тільки замінимо на цей елемент. На перший наш профіль основний, окей? Да, все, правильно. Правильно, тут так, до кінця треба опустити. Все, так правильно, да, буде. І доробимо так, тут у нас повинен бути чорний елемент. От, ми видалили цей профіль, тому воно пропало. Ну, я вже на такі деталі не буду, треба буде зробити свій якби, елемент, ще один профіль, але тільки закритий. Ну, в принципі, ну давайте, нехай зробимо щось швиденько, щоб тут була у нас якби продовження цього шаф верхніх самих полиць, а не оця бокова. Ну, зараз з вами це зробимо, давайте. І доробимо цю верхню частину, і перейдемо до цих шафів, які панали по бокам. А тепер давайте зробимо цю нашу мийку. Вона буде у цій секції. Одинарна, така як тут. Ну, плита буде в цьому місці. Значить, як ми це зробимо? Те ж саме. Тобто новими профілями, де один з них буде мати отвір. Да? Значить, давайте це можемо пробудувати на плані нашому. Значить, у нас він сам габарит у нас 590. Значить, щоб у нас були края, ну, я думаю, десь 30 буде непогано. Тобто разом буде 530. Значить, буде у нас оці от края по 30 з обох боків, да? І 530 буде посередині. Значить, які габарити з точки зору глибини. Значить, у нас буде сюди 50, сюди теж 530. От наша буде така зона мийки. Значить,
Тут у нас з цього боку буде 20, а з цього боку буде у нас 50. 20-50. Ну і між ними буде 500, ті ж самі 530, тому що воно повинно бути квадратним. Так, йдемо, створюємо новий профіль на основі нашого першого. Так, у нас це буде крапка 4. Значить, тут у нас 20, 530. Давайте трошки вперед, 20. Цю точку сюди давайте 20. Цю 15. Так, опускаємо вниз. От у нас така. Тут можемо скруглити. 3. 3. Є. Так, зберігаємо. В принципі, все. В інших місцях у нас немає. Так, і беремо цей наш профіль. Можемо його окремо. Значить, у нас є бокова у нас 5. Так, як ми там малювали. 5. 5, 30. Ага, понятно. Так, значить, додаємо. Це буде всередині 30. Новий, оце всередині 30. Змінюємо його на оцей профіль. На оцей профіль і посередині теж замінюємо на нього. Так, дивимося, що вийшло. Так, будемо зараз розбиратися, що там вийшло. Так, наче правильно, але щось або змістилося. 500, все, 530. Все. Окей. О, все. Тепер правильно. F5, да, тепер правильно. Тепер правильно. Навіть я б додав більше. Значить, це у нас, давайте, буде 50, це теж 50. А тут буде 490. 490, і отут от буде. Ага, оцей профіль. Так, це я там неправильно, значить 30. 30 повертаємо, скільки там 530 було. А оці профіля залишаємо як було. Звісно ж, як було. О, все. Тепер буде, я просто думаю, що воно підрізає, якби так не може бути, все. Тільки посередині. От у нас вже такий от отвір утворився, і ми можемо якби зверху нашу мийку імпортувати сюди, або імпортувати, або взяти, яка у нас є в наявності в бібліотеці. Так, тепер отак виглядає з меблями нашими газова плита та наша мийка. Я не використовував внутрішні, я використовував імпортовані елементи. Так, далі я хочу створити, значить, я вам сказав, да? Значить, з цієї сторони у нас буде така панель. От я хочу трошки скомбінувати, не так одноманітно зробити, скомпонувати. Значить, хочу зробити такий пенал з верхніми скляними ящиками, як тут. Також мікрохвильову піч та, тобто СВЧ. Внизу у нас будуть ящики. Це з цієї сторони, з правої, з лівої сторони я хочу зробити таку шафу, поділену на дві частини, з відкритими полицями під склом та з закритими. Отаким чином. Тому приступаємо. Так, беремо це я скопіював, звичайний наш модуль. Беремо за основу, знову ж таки, наш профіль. Оцей. Так, зараз будемо його редагувати. Значить, що у нас загально ці габарити, вони, зрозуміло, по ширині, вони десь там трошки менше 600. По висоті у нас буде, якщо брати
якщо брати точно, це 967, ну десь таких. Я візьму таке значення. Значить, і ми бачимо, що ця частина вона йде трошки нижче, ніж звичайний 900. Да? Значить, пустимо її на 200 мм вниз. А на 200 мм вниз, значить цю частину теж можемо 200 опустити вниз. Так, тут у нас буде, оцю піднімаємо наверх. Звісно, у нас буде там полиця у нас буде. Так, піднімаємо наверх. Стрільницю видаляємо. Так, тут поки це залишимо. Цю частину теж видаляємо, у нас її не буде. Так, тут у нас все залишається, як є. Це видаляємо, можемо вище зробити. Значить, у нас буде цей зона пеналу. Давайте на 967 вверх. Тут у нас буде зона цих ящиків. Так, копіюємо, вставляємо сюди. Воно йде суцільно, тому ділити на якісь частини ми не будемо. Так, це ми видаляємо, цієї шафи у нас не буде. Так, тут у нас буде фанера не розова, а дерево у нас буде. Так, дерево. Там все залишається. Добре, так, тут видаляємо, продовжуємо туди наверх. І тут у нас будуть ці от наші скляні полиці. Вони будуть на всю ширину. Тому переміщимо сюди. А ці елементи сюди. Так, виглядає у нас таким чином. Можемо, в принципі, зберігати. Подивимося, як воно виглядає. Так, заходимо на налаштування, замінимо цей середній на цей варіант. Окей. Ну, да. Схоже. Так, і тепер треба зробити ці бокові, да? Бокові наші частини. Так, тут ми теж заходимо, так, не сюди, а в... Так. Тут я трошки менше зроблю. Так, тут 100. 100 і оце сюди. Так, зберегти далі. Дублюю її. Значить, у нас буде, зрозуміло, закриватися ця вся частина, тому так, це ми видаляємо, це видаляємо, це теж видаляємо. Значить, у нас залишається, закривається це. І у нас закривається таким чином. Так, це ми теж видаляємо. І тут є. Так, і тут ми теж закриваємо. Значить, закриваємо це, видаляємо. Так, зберегти. Дивимось. Заходимо сюди. Значить, змінюємо. І закрити, да, тут треба. Зараз зробимо. Зараз зробимо. Так от. Сохраніть. О. Так, добре. І тоді давайте тут зробимо 15. Тут 15. Це у нас 30 буде і 560. Окей. Отак от. От у нас такий пенал вийшов. Так, тут, значить, що у нас тут?
треба там перемістити сюди. І оцю теж частину вниз опустити. Давайте ще до цей момент доробимо. Так, сюди. Так, це трошки сохраніть. Так, і тут опускаємо в самий низ. Закриваємо. Отак от. Сохраніть. Отак от. От у нас таким чином виходить. Таким чином це все виходить. Я думаю, що можна, в принципі, значить, як тут у нас йде, я думаю, що можна, в принципі, закрити. Що закрити? Можна от що зробити. Зараз я подумаю. Тобто закрити його суцільним цим от кольором, ну не таким, а от, допустим, розовим кольором, і теж зверху і знизу, але тільки іншим. Або підняти наверх. Ну зараз подумаю, як це зробити, і вам покажу. І потім ще скину сюди, завантажу цей наш SVG. Такий у нас є. Вийшов такий результат. Значить, що тут я трошки змінив? Значить, щоб отак от воно виглядало з цих сторін і так далі. Значить, я додав, в мене тут 5 сегментів. Значить, ці сегменти крайні, да, по 15 мм, це вже якби більше, ніж, тобто це більше, ніж 600. Тобто, ну, можна так, можна, ну, краще так, тому що, значить, 10 це, значить, 20 плюс 580 це буде 600, це буде стандартний модуль, а це вже такі панелі додаткові облицювальні, да? Вони закриваються. Воно може входити, може не входити, але тут я вирішив, що воно не входить у мене. От, і я зробив по 15 мм товщина ДСП з обох боків додаткові. Тобто заразом буде не 500, не 600 точніше, а 600, скільки? 30, да, виходить. Значить, тут звичайна панель, ми бачимо, да, суцільна панель. Ці панелі, які складаються по 10 мм, от вони у нас тут є. Ось ця панель. От вона, да. Вона складається, значить, тут у нас суцільна, це зрозуміло, тому що там вже немає нічого. Тут я все ж таки все залишив. Це я зробив для того, щоб зробити оцю вертикальну якби рамку нашого ящика верхнього. Да? Тобто, бачите, от все у нас продовжується, тільки тут у нас залишається ця наша такий от вид профілю, для того, щоб, ще раз говорю, зробити саму рамочний вид, рамковий вид верхніх ящиків наших, да, темних під скло. Все інше я залишаю як є, тому що воно якби продовжується, зупиняється тільки там, де у нас йде оцей профіль суцільний, да, загально цей МДФ. Все. Так от у нас виглядає ця. Ну і от наші СВЧ стали ідеально по розміру. Ну тут трошки з запасом, це нормально, десь 2,5, це вже, значить, мебельщики будуть щось вигадувати. Ну, з матеріалами тут так собі не дуже воно виглядає, чому, тому що було, можна сказати, краще попрацювати, але нехай поки залишимо, як є. Ну, самі моделі маю на увазі в 3D Max або в іншій програмі, з якої ви імпортуєте. Але це зараз не суть. Суть в тому, що воно вийшло і можна все це робити. І далі робимо, як я говорив, да, оцей пенал з правої сторони, який поділено на дві частини. Значить, тут у нас що буде? Знову ж таки, буде дві бокові будуть, потім, тобто раз, два, вже два сегменти. Далі буде сегмент, чи скільки буде? Ні, буде один, значить один сегмент вертикальний, це потім ці горизонтальні, да, щоб зробити, це 2, потім 3, потім 4, щоб зробити таку, якби, да, потім 5, ну і там 6, воно закриється. Тобто 6 сегментів. Може 5, може 6, десь так. Буде окремо. Ці всі моменти, значить, поділимо. Значить, 300, да? 300 і 300. Плюс 15 зі сторони, от вже, якби, нашої, як сказати, да? Вхідної частини в квартиру.
І так, отакий у нас результат вийшов нашої частини, першої частини кухонної зони. Далі я хочу зробити остров. Він у мене є за проєктом. Значить, точний остров я не знаю, який вийде. Тобто я його скомбіную з декількох варіантів, але я покажу більш теж такі моменти ширшого характеру, якщо вийде у нас це все об'єднати в один файл. Да? Один не файл, точніше, один об'єкт, один елемент. Значить, остров буде, я тут собі вже почав певну розмітку, я думав собі, як ми це зробимо. Можна зробити так, що, значить, який би він мав розмір. Да? Значить, що я тут роблю? Значить, я хочу, щоб скажімо так, з фасадної сторони, головного фасаду, да, у нас були скруглення радіусом 400 у мене. Далі йшли по цій лицевій стороні один пустий для, там, наприклад, вінного холодильника, да? Пустий якийсь елемент, секція наша. Да? І сусідній мав би видвіжні полиці. Ми це теж все зробимо. Це трошки інша там буде конфігурація цього всього. А останні інші 4, які будуть з іншого боку, да, зі внутрішньої сторони кухні, скажімо так, будуть звичайні, як наша кухня, тобто кухонна зона, яка має нижні ящики ці. Тільки вони будуть не 600, а в 2 рази менше. Вони будуть по 300. Тобто загальна буде 900, ширина буде 900 цього острову. Значить, я думаю, що трошки можна буде опустити це вниз якраз на 300. Тобто відстань між зовнішньою стороною кухні і нижніх ящиків, да, до острова буде десь в районі 1000, тобто метра. Скруглення, тобто в цих ящиках можуть бути щось, зрозуміло, що воно може відкриватися, може не відкриватися. Напівкруглі ці дверці, наприклад, да, якщо таке завдання ми можемо надати нашому мебельщику і тому подібне, може бути стаціонарне. Значить, може, різні це вже не до цього, да? Не суть зараз в цьому полягає. Значить, давайте зробимо ці всі елементи. І крім цього, у нас буде ще в цьому місці, значить, я думаю, що висота ящиків залишиться така, у нас навпаки більше буде висота трошки, ніж 900. Я думаю, можна і зробити і взагалі, знову ж таки, включити висоту цієї стільниці, да, у загальну висоту, тобто в 900. Можна так, тут знову ж таки не суть. Що ми зараз вибираємо, дійсно так можна робити цей момент. Давайте зробимо вище. Там не так воно буде, прям 50 або 60, 70, десь так. Нормально, в принципі. Це буде все одно як барна стійка, да, зі стільцями по периметру. Значить, і я хочу теж зробити ці рейки, вони дерев'яні будуть якраз на кутових цих ящиках скруглених. Теж, подивимося, як це ми зробимо з вами. А так, в принципі, завдання, да, зрозуміло, приступаємо. Так, беремо за основу знову профіль наш. Я думаю, що це 1.1. Так, називаємо, що це у нас буде вже 4.1. Так. Перший наш габарити, знову ж таки, залишаються і тому подібне. У нас тільки він буде для того, щоб туди вмістити наш, тому це все видаляємо, вмістити наш, наприклад, холодильник. Да? Або холодильник, або відкритий охолоджувач для напоїв там, і так далі. Так, значить, робимо нашу стільницю. Вона у нас буде висотою, давайте 100.
І так, ми цю основну частину зробили, але я тут думав, ну не дуже щось виходить те, що я хочу зробити, щоб зрозуміти, да, правильно завершити те, що от було напередодні, скажімо так, то воно там неправильно запрягалося і колізі були такі не дуже втішні. Тому тут я вирішив, що оцю от верхню от так неправильно, да? Тобто воно перетинає цей елемент. Так, воно виглядає непогано, але це з точки зору моделінгу це не дуже правильно, що такі через якийсь корпус, ну да, через корпус якісь, да, якось воно так працює, чому воно так працює. Ну, я, в принципі, розумію, чому, тому що цей елемент вони межують, тому от такий от виникає результат. Візуально непогано, але не дуже добре. Наприклад, тут і цей елемент чомусь в даному випадку такого не відбувається. Може є якісь рішення, може я до чогось не можу зараз додумати, але скажу так, що тут простіше цю стільницю зробити окремо. Це не буде помилкою, це буде набагато навіть і краще. Тому я в всіх цих профілях, це така робота, скажімо так, буде додаткова, я видаляю цей верхній елемент і залишаю тільки нашу тумбу. Да? Так, видалили ми цю верхню частину, зараз зробимо набагато простіше. Звичайним перекриттям, тільки давайте слой змінимо. Звичайним перекриттям зробимо остов. Так, 400. Скільки у нас там було? 100 мм. Так, піднімемо. От, і зверху, точніше не зверху, а по бокам просто опустимо оцей от профіль, ще один, який буде, ну, скажімо так, скругляти певні, ну, робити певні фаски, що не можна зробити без, я маю на увазі, без конвертації в морф. І так, беремо наш профіль, у нас тут він окремо є у нас. Це останній. Так, редактувати. Ну, він нехай. Він буде, такий не будемо підрізати, тільки вниз опустимо. Все, сохраніть. І пускаємо так. Це останній є. Підняти наверх потрібно. Так, воно трошки в мене більше вийшло. От у нас така вийшов цей елемент без особливих складнощів. От. А це ми пофарбуємо в нашу теж втрацу. Все. Таким чином воно, в принципі, так конструктивно так і було би. От. Да, конструктивно так і було би. Тобто зверху ми б цю конструкцію з нашої стільниці. Ну і все, в нас залишається тільки вставити цей холодильник, от, і розставити наші стулья вокруг нашого елемента. І забув, да, важливе, раді чого ми тут зібрались теж, це хотів показати, як зробити такі от елементи вертикальні, да, на кутах, тільки на кутах.
От, ну, може, от сюди, да, продовжую я на цю сторону. От на цьому, не на кутах, на скругленнях, точніше, хотів такий елемент зробити. От, ми його зробимо за допомогою, в принципі, можна багатьма, до речі, способами, можна навіть і огорожею зробити, до речі, так. Можна зробити і за допомогою колони, тобто зробити відповідні ці елементи. От, можна зробити за допомогою, в принципі, і балки теж. Ну от, да, от огорожа і колона, найбільш такі вертикальні елементи можуть створювати вертикальні елементи. Ну і сама огорожа, це можуть бути якісь там, да, її вертикальні, точніше, елементи опори, да, тільки вони будуть розташовані дуже близько один до одного і створювати оцю якраз рифльонність. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо через огорожу. Значить, у нас є отакий наш пресет. Значить, видаляємо всі горизонтальні елементи. Так. Далі вибираємо наші вертикальні. Тут позбуваємося цих зазорів. Теж. Так, відстань між ними буде фіксована. Давайте 50 поки. Не знаю, як воно буде виглядати. Так, це у нас якась кругла 20. Ну, я не знаю, зараз перевіримо, як воно буде виглядати. Ну, в принципі, все, тільки висота, теж можемо це відреагувати. Поки що малюємо. Так. Дивимося, що там вийшло. Пустимо вниз. Так. По центру. Добре. Да, можна по центру. А можна не по центру, можна трошки змістити. Так. Значить, далі. Це наші. Так, і у нас тут ще опора є. Теж мінус. Так, добре. Далі, значить, всі січення, в принципі, давайте подивимося. Ну, може, трошки менше потрібно зробити. Переріз я маю на увазі. Да, значить, у нас стойки. Це у нас 20. Давайте буде 10. 10, може, 15 нехай. Нехай 15 буде. Давайте 13. Так, опора у нас теж буде 13, і внутрішні опори теж будуть 13, щоб все було однаково. Далі. Щільність змінюємо, да? Так, 20. 20. Давайте ще. Давайте буде 14. 13. Ну от. Так от. Да, і так, і зробимо на 130 меншу висоту. Це сегмент. Значить, скільки це? 870, да? Так, є. От, добре, і зробимо матеріал. Значить, це внутрішні опори. Так, це у нас такий матеріал, стойки. Такий же дерево. І опора у нас теж дерево. Окей. От у нас така. Можемо менше робити, можемо більше робити, я маю на увазі ці. Можемо трошки підняти, зробити, значить, 131, 140, значить, це на 9, на 9 менше. Сегмент це у нас 861. Ну, так копіюємо. І дзеркально відображаємо. Ну, от така, так не дуже правильно, зараз. Це у нас буде слой, шкаф. Все, отака от у нас буде ця частина. Так може виконуватися такі от у нас, да, з не дуже звичайних методів, може виконати такі цікаві елементи.